Ні для кого не секрет, що у Запорізького державного медичного університету є велика перевага над іншими медичними вузами. Це університетське містечко, яке розташоване в центрі міста на перетині великої транспортної магістралі. Всіх приємно дивує, що університет має своє студентське містечко, на території якого знаходяться не тільки навчальні корпуси, але й гуртожитки та все, що потрібно для навчання та дозвілля студента. Це дуже зручно для студентства, адже все поряд. Тут розмістилися 5 навчальних корпусів, 5 гуртожитків, спортивний комплекс, який складається як з відкритих спортзалів, так і з футбольного поля та спортивного майданчику під відкритим небом, декілька бібліотек, студентський профілакторій та медпункт, їдальня та кафе. Також на території є пральня та магазин канцелярії, медичного одягу та медичної літератури. Особливістю університетського містечка є не тільки зручність, а й безпека, адже вся територія огороджена високим металевим парканом та цілодобово охороняється університетською службою охорони. Окрім цього, працює безліч відеокамер, спостереження та пропускна система. Ще одним важливим моментом є те, що територія Запорізького державного медичного університету оснащена зоною вільного доступу до мережі інтернет Wi-Fi. Університет має вигідне розташування, близько знаходяться зупинки міського транспорту, з яких можна доїхати у будь-який куточок міста. Також поряд 6-та міська лікарня, паркова та прибережна зона, багато магазинів, супермаркетів, банків та аптек. Що стосується корпусів та гуртожитків, то відбуваються постійні ремонтні роботи як ззовні, так і всередині. У кожній навчальній будівлі знаходяться гардероб та буфет. Гуртожиток – також невід'ємна складова студентського містечка, адже саме тут проживають іногородні студенти. У кімнати поселяють по двоє, троє та четверо осіб. У гуртожиток Запорізького державного медичного університету є читальні зали та всі умови для комфортного проживання, успішного навчання, веселого відпочинку та активного і творчого дозвілля. Окремо варто згадати про благоустрій та озеленення студентського містечка. Це сьогодні візитна картка території, її мешканців та працівників, адже університет створює затишок і красу навколо навчальних та дослідницьких приміщень.